забуваю, витягую телефони, вимикаю їх зовсім, бо діти ваші тут, з ким будете говорити, вимикаємо їх зовсім, або ставимо на беззвук. Зробили це всі? Підніміть свої телефони. Ось так, як я. Все чудово, випнули. Друге прохання до вас. Ви всі прийшли з фотоапаратами. Ви хочете сфотографувати своїх дітей. Фотографуємо виключно з місця, не піднімаємося. У нас є запис телебачення. Виключно з місця. Підходити також не можна. Тому що це збиває з пантелику ваших дітей в першу чергу. І це може порушити порядок. Домовилися з вами? В такому випадку, як все у нас належиться розпочинати, розпочинаємо з молитви. Я би запросив отця Олега сюди, щоб він розпочав, щоб ми помолилися і щоб відбули завершення цього музичного табору так, як належиться, щоб ви мали великий духовний емоційний підйом. Ми можемо. Слава Україні! Вітаю найперше всіх учасників цього концерту, вчителів, батьків, всіх, хто прийшов підтримати. Катехизм католицької церкви говорить, що є три добрі діла. Це є молитва, піст і милостиня. Звичайно, що молитвою молимося, думаю, кожного дня. Завжди є з Богом, стараємося бути з Богом, щоб Господь благословляв все наше життя, всі наші справи. Піст також, думаю, робимо якісь такі собі жертви. За щось, за когось їх жертвуємо. І також милостиня. Кожен, думаю, також по-іншому, по-різному, різними способами долучається до того, щоб чи допомогти комусь бідному, убогому, хто не має можливості сам собі допомогти, сам себе забезпечити. Це може бути навіть чи якоюсь порадою, чи навіть тою самою молитвою, чи, можливо, навіть і якимись матеріальними засобами. Також сьогоднішній концерт називається благодійним. Також наш такий вклад для того, щоб, як казав владика Тарас в Уневі, щоб іншій людині, яка потребує відкрити, хто такий є Бог і хто такою є сама людина, що вона сама має власну гідність, що вона є створеною на образ і подобу Божу. І кожен з нас, кожен з дітей, які, можливо, ще так сказати, не заробляє власних грошей, він може якось так матеріально від себе щось комусь пожертвувати, щось допомогти, але принаймні своїм талантом сьогодні може зробити дуже велику справу, долучитися до допомоги комусь іншому, допомоги потребуючому. Тож хай Господь благословить усіх вас, усіх нас, цей захід сьогоднішній, хай дарує всі свої ласки, які нам потрібні. Давайте помолимося на початок Отче наш, Богородице Діво, і отримаємо благословення на початок цього концерту. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спасителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.
special honor to be here in Стрій for our first music camp. Доброго дня. Нам дуже приємно проводити наш перший концерт в Стрію. And I want you to know that everything you hear today, these children have learned since Monday. Ми хотіли б з приємністю сказати, що все, що ви сьогодні почуєте, діти підготували лише за 5 днів. Many of them have played an instrument for the very first time. Більшість з них грали на музичних інструментах перший раз в своєму житті. Many of them have sung in a choir for the first time. Багато з них перший раз в житті співав у хорі. But Music Camp International is dedicated to taking great music to the children of Ukraine and Romania. Але проект Міжнародний музичний табір покликаний для того, щоб відкривати прекрасну і музику для дітей в Україні і Румунії. My name is Constance Fortunato. I'm the founder and president of Music Camp International. Перед вами Констанція Фортунато, вона засновник і лідер проєкту «Міжнародний музичний табір». I'm honored to present to you Anastasia Popsuli, who is the project coordinator for Music Camp International for the country of Ukraine. Також мене звати Анастасія Гопсуй, я національний координатор проєкту в Україні. We are extremely honored today to be joined in our presentation by members from the Symphonic Orchestra of the Lviv Philharmonic. Нам надзвичайно приємно, що ми сьогодні з вами на цій сцені працюємо з симфонічним оркестром Львівської філармонії. The children will sing in several languages. They begin in Ukrainian, they will sing in English, in Latin, in Russian and Ukrainian. Діти сьогодні будуть співати на кількох мовах. Вони почнуть з української, також будуть англійською, іспанською, латиною. The first song you will recognize, the second song begins with a Latin word ia, which means sing joyfully. Першу пісню ви дуже просто пізнаєте. А друга пісня, вона співається латиною, називається «І я», що означає «співаю з величезним задоволенням». And the third piece is a classical piece by one of the great composers, Гайден, from his oratorio «The Creation». І третій уривок, який ви почуєте, це буде уривок з твору великого композитора Гайдена, і ви його так почуєте, ви знаєте теж. Ой, чай не треба.
tell you a word about the next two selections the children sing. Я хотіла б декілька слів сказати про інші два уривки, які зараз будуть співати діти. The first one is called To Believe, and it was composed for a 10-year-old girl in the United States. Перша пісня називається To Believe, що означає вірити, і вона написана 10-річною дівчинкою. It is a song of inspiration and hope, and the challenge to give courage for tomorrow. Це пісня про наше сподівання і натхнення, і про виклики сьогодення для того, щоб більше зробити на завтра. And although the children will sing in English, in the middle they will recite a prayer in Ukrainian. Пісню діти будуть співати англійською мовою, але всередині пісні вони будуть проговорювати молитву українською. The next song says, "You raise me up." Наступна пісня після цієї називається To Raise Me Up, що означає «Піднеси мене». I especially like to include it in the repertoire for the children because it speaks about the things that are really important in life. Ця пісня надзвичайно важлива в репертуарі нашого концерту, особливо для дітей, тому що вона говорить про речі, які є надзвичайно цінними для нас. And it reminds us all that the most important gifts in life are not the gifts we buy with money, but the gifts we give of ourselves. В цій пісні говориться про те, що найбільші дари нашого життя, вони не купуються за гроші, вони утворюються в самих нас, від нас ідуть. And as we give the gift of hope and care and encouragement, we raise one another up to be more than anyone would be on their own. І якщо ми комусь даруємо такий подарунок, як надія і любов, то та інша особа, вона відчуває себе піднесеною, більш щасливою. To believe, you raise me up. To believe, you raise me up. Thank you.
you must know that a project of this size is done by a team of people working together. Ви, мабуть, розумієте, що такий гарний концерт, він був підготовлений не однією людиною, а цілою командою професіоналів. I would like, first of all, to recognize the teaching team, those teachers that have worked so diligently with your children all week. І з великим задоволенням хотіла б вам представити команду педагогів, які працювали протягом цих днів з вашими дітками. From right here in SVE, your own Оксана taught the ORF class. Оксана stands to be proud. Working so carefully with me every day as my accompanist was Svetlana. Світлана була компаньйонкою. Teaching the hand and chimes and coming from Brovary is Oleg. Teaching violoncello coming from Chernivtsi, Olga. Also from Brovary, teaching the fleita is Svetlana. Скрипка coming from Brovary, Elena. Пані Олена з Brovary показала скрипку. We had two guitar classes, both teachers from Brovary, Ірина. Обидва викладачі гітари з Brovary, пані Ірина. And Igor. І пан Ігор. And working with me all week has been Katya. Now I'm going to ask Anastasia if she will also recognize our partners and those who work so hard to make this week possible. Які допомагали в проведенні цього заходу, це представники місцевих організацій, які абсолютно сприяли і докладали максимальні зусиль, щоб всім було комфортно. Це був гарний захід, і щоб ви отримали від цього задоволення. Тому, будь ласка, я би попросила Катерину піднятися з подяками. І ми з задоволенням оголосимо увесь список людей, найголовніший список людей, які долучилися до проведення сьогоднішнього заходу. Подяка вручається Стрийській міській раді за сприяння в проведенні благодійного дитячого концерту в рамках проєкту Music Camp International. Будь ласка, представник Стрийської міської ради, якщо можна, підійдіть і отримайте свою подяку. Пані Анастасія, Катя, всі викладачі, оскільки я представляю сьогодні тут міську раду, хочу всім подякувати дуже. В першу чергу тим людям, які до нас приїхали, потратили свій час. Починали вони цей проєкт дуже буремні на нас хвилини. Це приїжджали вони до нас вперше ще перед подіями на Майдані основними. І ви знаєте, ми навіть втрачали надію, що щось зможемо в місті зробити, тому що так складалися обставини в державі, але все одно вірили, що вдасться. І кожен раз я запитувалася, будуть у нас, приїдуть до нас, даються знати, дають якусь інформацію про себе, буде цей захід у нас чи не буде. І я дуже рада, дуже тішуся, що пані Констанція, в першу чергу, яка не українка, більшість ми українці тут, а вона не українка, але вона не побоялася в такий час бути з нами тут на Україні, вона вірила в нас, вона вірила в наше майбутнє, вірила в те, що здійсниться те, що ми хотіли, те, за що ми боролися. І тому доземний уклін вам, пані Констанція, з великою любов'ю.
дорогі шановні батьки, діти, вчителі, всі дорослі, які тут є, дивіться, табір може бути цікавий, він може бути корисний, він може бути дуже важливий. Не так, як ми привикли деколи, просто формально десь відбуваємо біля школи. Скільки можна навчитися за 5 днів? Якщо прикласти зусилля, якщо мати великі душі бажання, якщо не боятися трудитися, бо такий чудовий концерт вимагає великої праці. І я думаю, що цей чудовий приклад на цей рік покаже нам, як можна зробити дозвілля наших дітей дуже хорошим таким, розумним. Для них радісним, приємним, ви бачите, як вони сьогодні з великою приємністю грали і тут співали, і наскільки це для них було всіх великим святом. Я запрошую всіх на наступні роки прилучатися до таких акцій, робити всім нам спільними зусиллями, щоб справді було для наших дітей приємно, щоб було можливість розвиватися для них і попробувати себе навіть там, де вони ніколи нічого не вміли. Але доказати, що я вмію, я можу, я буду великим співаком і великим музикантом. Всіх запрошую до співпраці і всім дуже-дуже дякую. І дітям, і батькам, всім-всім вам. Запрошується представник відділу культури виконкому Стрийської міської ради. Будь ласка. І, будь ласка, готується представник Стрийської районної ради. Буквально два слова. Я музикант. Я горжуся тим. Я гордий тим, що ці діточки прилучилися до такої, напевно, якщо не майбутньої професії, то прекрасної царини людської свідомості. Нам багато закидають, якою мовою співати, який стиль музики вибирати. А великий німецький композитор Йоганн Себастьян Бах сказав, всяка може звучати музика, лиш би вона була талановита. Пані Констанція, ви вибрали талановиту музику, і ви талановитий музикант, і ваші підопічні є, ще раз доводить, що вони є талановиті від Бога діти. А вам дякую за вашу участь. Дуже приємно, що крім Стрийської міської ради до нас долучився ще район. Це Стрийська районна рада, яка допомагала і запрошувала. Так, немає представника, але ми обов'язково передамо цю погодну подяку. І, звичайно, дирекція Стрийської школи номер 5 імені Стасюка, де проходили репетиції в цих приміщеннях. Будь ласка, пан директор чи хто-небудь. Так, але ми передамо, висловлюємо свою подяку. Голова батьківського комітету. Голова батьківського комітету є? Ну, давай. Також особливо подяку дирекції Стрийської школи номер 7, яка теж долучилася до проведення репетиції. Чи є до голова батьківського комітету? Нема? Не. Висловлюємо також подяку дирекції. Я так розумію, що це ВХПУ номер. Вищі художні професійні училища номер 16. Спасибі велике. Так, ще у нас є черга. Так. Будь ласка, дирекція Стрийського львівського коледжу, в якому було дуже затишно перебувати, приємно викладачі там проживали і отримали насправді задоволення від цього перебування. Велике спасибі передамо. Подяка кредитній спілці Вигода за фінансову підтримку, взагалі за підтримку проведення цього заходу. Тому, будь ласочка, чекайте, от наступна подяка вам особисто, від Констанції Фоменко. Тому що ви, як ніхто, зранку до ночі переймалися цими питаннями, дітками, викладачами, інструментами, усіма питаннями. Тому велике вам окреме подяку. Я кілька слів хочу сказати.
від кредитної спілки виводити. Я працюю, заступник голови правління. Перш за все, велика подяка фонду «Рідня», який нам запропонував долучитися фінансово до такого чарівного заходу, до організації його в Стрию. І ми радо відгукнулися. Велика подяка нашим друзям, які приїхали і так гарно працювали з нашими дітьми. З нашими дітьми, які, бачите, які сьогодні результати показали. І велика дяка, напевно, що нашим дітям. Я вам дуже дякую. Хлопці, друзі. Дякую, що ви не побоялися. Ви зробили крок, ви заповнили анкету. Ви прийшли, пам'ятаєте, в той дощовий день понеділку цього тижня, коли падав дощ, коли звіряли списки, і ви померзли тих півгодини чи годину. Ви тяжко працювали, це дійсно була важка праця, я вам хочу сказати, батьки, щоб ви розуміли, це дійсно була важка праця. І сьогодні так гарно трималися достойно, за такими дітьми майбутнє, а ми, як батьки, маємо зробити все, щоб їх підтримати в їхній ініціативності, професіоналізму і творчості. Всім дякую! Яка займалася організаційними питаннями щодо проведення цього табору, це пані Оксана Шмілик, який представляє. Дякую. Особисто для мене було великою честю працювати в такому чудовому музичному таборі. І надзвичайно приємність була спостерігати за дітьми під час концерту, за професійною роботою Констанції Фортунато. Але насправді, діти, ви знаєте, що я не мала аж такого дуже великого задоволення, тому що я цілий час дивилася, де ж ваші шпаргалки. І не могла зрозуміти, як діти за 5 днів могли вивчити стільки пісень, і жодного разу ніхто не забувся, і всі співали. Давайте ще раз їх поаплодуємо. Від всіх стриян, від благодійного фонду «Рідня» ми маємо ще одну величезну подяку, настільки велику, що вона просто не помістилася в рамочку, тому мусимо її окремо дати оркестру Львівської філармонії. Рідня, який робить насправді дуже багато добрих, важливих справ. Він не тільки розвиває благодійність на Стрийщині і робить дуже багато добрих справ тут. Він насправді об'єднує, надихає дуже багатьох людей по всій Україні. Він є досвідченим багатьох благодійних і громадських заходах. Тому, пане Петре, спасибі, що запрошуєте нас. Спасибі за співпрацю, вже не першу, і таку плідну, і не останню, я в цьому впевнена. Тому, пані Констанція Фортунато, шановне товариство, я згадую, як ми планували цей музичний табір. Сиділи в кафе Анастасія і Констанція, і ми не важко повірити, що 14 лютого після загальних зборів фонду «Рідня» ми про це говорили. Через рівно, через тиждень сталися ці надзвичайні події, коли когорта молодих людей, які вірили у світлі ідеали майбутнього життя цих дітей, які зі мною за спиною, вони віддали життя за ці діла. Важко було повірити, що тоді дійсно ми могли здійснити цей надзвичайно чудовий проєкт. Але ми вірили, і віра перемагає.
проєкт, який відбувся, мені здається, він найважливіший для дітей. Для вас, тому що він є напередодні свята Вознесіння Святого Духа. Тобто, я думаю, що через Констанцію ці діти отримали нове життя. На них зійшов Святий Дух. Дух, який буде їх вести все життя. Думаю, що Констанція за 5 днів своєю командою показала: діти, вірте, ви можете. Ваша впевненість зародилася тут. Ви стали іншими після цього табору. І коли ми про це з Констанцією говорили 14 лютого, ми, власне, вона про це говорила. Не те, як вони будуть співати. Не те, як вони будуть навчатися грати на інструменті за 5 днів на 5 інструментах. А те, що вони отримують віру. І це дуже важливо. І це відбулося, Констанція. Дякую вам. Дякуючи Констанції, хотів би сказати, що цей чудовий табір відбувся завдяки кооперації. Кооперації Сполучених Штатів Америки і України. Кооперації нашої міської влади, районної влади, разом з громадськістю. Тому що те, що ми зробили, це зробили батьки, діти. Наша стрийська громада, вона є складна, ми часом один одного нарікаємо, ну ми пам'ятаємо, що ми разом можемо зробити багато справ, і ми це зробили. Дякую вам. Я також хочу подякувати тим, хто підперли фінансово. Будь-яка справа, яка робиться, вона потребує фінансової підтримки. І кредитна спілка «Вигода» виявилася саме надійним партнером. Партнер, який дійсно в цій ситуації взяв на себе все, і організаційну участь, і фінансову. Я би хотів подякувати всій команді, яка працювала, і їхньому. Я би також хотів подякувати Анастасії. Анастасія може бути прикладом того, що як в Україні може молода людина реалізувати себе. Вона похвалила мене. Пасує, щоб і про неї брато сказав. Але це справді. Людина, яка є промотором, і коли я з нею познайомився, я задумав собі, я вже їй поділився з нею. Я задумав, кажу, давайте, Анастасія, ми організуємо зустріч з молоддю Стрия, яка має там нехай 17 чи 16, 15, 17 років, щоб показати вас, наскільки в Україні може молода людина бути успішною. Дійсно зробити добрі справи. Дійсно прикласти дуже багато серця, дійсно бути конкурентною, бо її сьогодні може купити будь-яка компанія на будь-яку посаду, вона реалізує себе. І це є дуже знаменито. Подякуємо, Анастасії. І я завершуючи хочу вручити цю подяку українською мовою. Подяку Констанції Фортунато за цей прекрасний проєкт, за цю ідею її життя, яку вона проводить в Україні, в інших країнах. Констанція, ви завжди бажаний гість в нашій громаді. Завжди. В кожному куточку Стрийщини ми радо вас будемо зустрічати. Дякуємо вам. Бо дітки ще залишаються. Кожен з них, окрім того, що отримав подарунок таку
пам'ятну футболку з логотипом музичного табору. Кожен із них отримає спеціальний сертифікат, який засвідчує участь у цьому надзвичайному проєкті, і їх засвідчує те, що діти отримали особливі компетенції під час участі у цьому табору. Тому дітки залишаються на сцені, а батькам величезне спасибі за увагу. І ще не все, ще не все. Ну, ми найперше хочемо ще запросити на сцену, щоб всі ви побачили наших викладачів музичного табору і вручити їм сувеніри про стрий. Будь ласка, запрошуємо на сцену. А для всіх присутніх, для всіх батьків хочу сказати, що це перший табір музичний в стрию, але сподіваюся, не останній, так чи ні. Тому потрібно всім нам підтримати цих чудових людей. Ось тут ви бачите скриньку і сподіваємося, що наступний табір пройде на Стрийщині. А де саме зможуть вибрати Анастасія допоможе. Ось ми даруємо їй таку книжку «Стрийщина крізь віки» і сподіваємося, що наступна наша така концертна програма буде вже на природі. Уявіть собі таку картину, що в горах, на горі стоїть величезний хор і грає симфонічний оркестр. Запрошуємо до Стрия. Before you go, I think it's important that we remember one thing. Перед тим, як ви підете, нам дуже важливо згадати про одну річ. I could wave my hands all day long. It is your children that made the music. Thank you, children. Я лише піднімала руки, всі мої дорогі ваші діти. Надійшла така пропозиція. Сьогодні в Україні маємо теж надзвичайний день. Маємо нового президента. Тому просимо всіх разом заспівати гімн України.
за сертифікат. Ми називаємо прізвища, по черзі, будь ласка, підходьте. Всі інші мені. Ах, Сергій, не вибухи. Я ж про Сергію. Мені і на гори.